глядачі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок. У мережі обговорюють фотографію сина скандально відомої російської гімнастки Аліни Кабаєвої, якій приписують роман з президентом РФ Володимиром Путіним. Не секрет, що вже багато років в Росії не вщухають чутки про роман Путіна з Кабаєвою. Хоча російська влада вперто спростовували поширену ще в 2008 році ЗМІ інформацію про їх швидке весілля. Ходили й чутки про спільних дітей Путіна і Кабаєвої, йдеться в підписі до знімка. На опублікованому знімку хлопчик дійсно схожий на юного Путіна, як дві краплі води. Саме це стало причиною бурхливого обговорення з боку користувачів мережі. «Копія тато, вилитий гарант», – пишуть вони. Також раніше повідомлялося, що ще в 2008 році газета «Московський кореспондент» опублікувала сенсаційний репортаж про таємне весілля Путіна і Кабаєвої, після чого газету закрили. З тих пір про передбачувані відносини російського президента і відомої спортсменки достеменно нічого не відомо. Хоча, по слухам, в 2009 році вона народила сина Діму, якого нібито і знайшли українські журналісти. Схожість з Путіним, якого заперечувати неможливо. Як відомо, від першої дружини Людмили у Путіна є дві дочки – Марія і Катерина, які не часто з'являються перед пресою, відпочивають тільки на зарубіжних курортах та утримуються від використання соціальних мереж, через які багато ЗМІ добувають інформацію. Нагадаємо, що російську гімнастку Аліну Кабаєву і президента РФ Володимира Путіна вже давно підозрюють у тісних романтичних стосунках. Після розлучення глави Кремля з його благовірною Людмилою Путіною, з якою вони прожили у шлюбі понад 30 років, про відносини президента зі спортсменкою стали говорити вже майже у відкриту. Днями в російських ЗМІ з'явилося невелике інтерв'ю з Аліною Кабаєвою, в якому вона говорить, як, на її думку, повинні регулюватися відносини в родині. За словами гімнастки, головне в житті будь-якої дівчини – це щасливе сімейне життя і любов. А от зовсім недавно британське видання зібрало ще одну цікаву інформацію про жінку, яку називають коханкою Путіна, а також і про їхню ймовірну спільну доньку. Світлану Кривоногих вважають ймовірною коханкою президента Росії Володимира Путіна, щонайменше ще з тих часів, коли він почав працювати в адміністрації Єльцина. Ця жінка працювала прибиральницею у магазині, а потім стрімко залетіла в російську бізнес-еліту, стала власницею розкішних маєтків та яхти. А понад 20 років тому, у 1997-му, вона приїхала до Великої Британії як студентка для вивчення англійської мови. Її приймали у своєму домі містер і місіс Гакл із міста Бюрнмут у графстві Дорсет. Вони розповіли, що 20-річна Світлана – типова росіянка, яка вихвалялася багатим хлопцем, хоч ніколи не називала його ім'я. Кривоногих запевняла Гаклів, що мешкає в Ермітажі у Санкт-Петербурзі, насправді це музей. Британська родина впевнена, що росіянка мала стосунок до КДБ – Комітет державної безпеки. Про це свідчить, наприклад, те, що тоді росіянам не надто багато дозволяли у Британії. Але Світлана спокійно літала на вікенд до Фінляндії, до свого хлопця. Ймовірно, позашлюбна дочка президента Росії Володимира Путіна Єлизавета Кривоногих дружить із Робертом Скигіним. Цей хлопець – племінник російського олігарха, якого ЗМІ пов'язують із мафією. Дмитро Скигін, за даними ЗМІ, був фінансистом Тамбовського організованого злочинного угруповання. Ще в 90-ті Путін і Скигін спільно приватизували нафтобази в порту Петербурга і Пулково під Москвою. Кривоногих та Скигін опублікували відео танців у тіктоці, де отримали безліч негативних коментарів. Люди впевнені, що Ліза – донька Путіна і не має права танцювати в розкоші, поки більшість росіян живуть у злидні. Про розкіш згадали, тому що Роберт Скигін мешкає у квартирі за 4,5 мільйона фунтів стерлінгів у королівському Альберт-холі в Лондоні, там і знімала своє відео пара. До зустрічі, глядачі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок.